проводимо суцільне розмінування лінії електропередач для подальшого їх відновлення. Як бачите, люди стараються виконувати її на максимум, щоб відновити інфраструктуру. Але, на жаль, це дуже кріпітка робота, і кожен сантиметр, пройдений нами, це дуже багато часу. Дривалися цивільні буквально на той неділі. Жінка залишилась без ноги. Вона ходила дорогою, де завжди, в принципі, прогулювалася стежками. Ну, це не є перевірена територія. І міна могла просто впасти з дерева або з криші. І в черговий раз, коли вона йшла по цій тропинці, то вона наступила на міну лепесток. Ми робимо це для захисту людей, для звільнення наших земель, які були окуповані.